А по чому таке сало, скажіть? По 80. Це саме хороше? Ні, саме хороше там сховане внизу. А що саме хороше внизу сховане? Тому що я сподіваюся, що я продам трошки гірше зараз вперед, да. А саме хороше. Дайте попробувати самого хорошого сала. І що це, в піст сало 80 гривень? Мужчина, це ж не від того залежить. Свині, я хочуть, розумію. Свині хочуть їсти круглосуточно. Чи то піст, чи то... Попробуйте, будь ласка. Так, хороше. До 105 кілограмів хорошого сала. Хорошого? Да. Ви любите з почеревиною? Да. Таке з м'язком любите? Не, лучше таке товстіше. Половиночку, да? А цей ще тут, так? Зараз купимо саме хороше сало. Я дам таке вам з м'язком. Хорошо. Давайте, да. Вже як ми так пішли з вами на чистоту, це буде краще сало. Так. Да. Зараз важите. Вона на троє, так? Да? Я вже не спитала. Кіло 400 багато, різати пополам. Пополам, так. Да. А саме дешеве сало зараз яке скільки? 40 гривень. 40 гривень. Це... Ми бачимо зараз. На 60 гривень. Прекрасно, так. Да. На 60 гривень беремо самого смаченого вінницького сала. Вас як звати? Мар'яна. Як? Мар'яна. Мар'яна. Зараз нам дасть самого смаченого сала. Це кудись далеко піде? Кругом по всьому світу зараз піде. 33 канал і там далі. Поїхало далі. 60 гривень зараз. Оця торбинка 60 гривень. Щоб народ знав, це десь менше, ніж 2 євро і скільки там. Чуть менше. Більше 2 долари.